можна знову говоритимемо про інакших людей, інакших для нас. У них інший менталітет, вони по-іншому живуть, розмовляють, виглядають, паркуються. На вулицях наших міст з'явилося багато машин з їхніми номерами. Вони орендують у нас квартири, їхні діти ходять в одні школи з нашими. Зазвичай ми називаємо їх донецькими, не особливо заглиблюючись у питання про попереднє місце проживання. Вони справді інакші, але чому інакші, для нас обов'язково гірші. Майже щодня з окупованого Криму та східних областей на територію України приїжджають вимушені переселенці. Кількість їхня давно не вимірюється ані сотнями, ані тисячами. За даними ООН, через військовий конфлікт на вільні території переїхало близько 2 мільйонів чоловік. Так звана перша хвиля внутрішнього переселення відбулася після анексії Криму 2014-го. В наступну ж хвилю покидали свої домівки уже мешканці Донецької та Луганської областей. На сьогодні в Кривому Розі мешкає 7888 її переселенців. Це 13999 внутрішньо переміщених осіб. З них 4359 дітей та 3624 особи пенсійного віку. 94 сім'ї переселенців мешкає в спеціально облаштованому модульному містечку. За працевлаштуванням до Криворізького центру зайнятості звернулося 1382 особи. На сьогодні 349 працевлаштовано. 4000 тимчасових мешканців Кривого Рогу повернулися додому на окуповані території. Серед переселенців з півострову, а особливо кримських татар, популярністю користуються західні області. Зокрема, Львів став чи не найбільш доступним містом для біженців із Криму. Цьому є декілька причин. По-перше, подалі від агресора. Це область найбільш віддалена від Росії і ближча до Європи. По-друге, перша хвиля людей, що відчули допомогу львів'ян, сарафанним радіо повідомляли своїм родичам про ці умови. А по-третє, Львівщина – транзитна зона. Чимало сімей мають бажання отримати закордонний паспорт, візу і виїхати до різних країн Європи. До того ж, кримських татар у Львові сприймають краще, ніж переселенців зі Сходу. Самі ж вони переконані, що у них з галичанами є спільні історичні риси. Основна маса кримських татар, понад 90%, розуміють, що як тільки налагодиться ситуація з Кримом, то вони повернуться додому. Іншої землі для них немає. Від початку активної фази в АТО, коли все почалося на Сході, ми зіткнулися з таким явищем, як переселенці з Луганська та Донецька. На відміну від переміщених осіб з півострова, це були родини, які бачили війну. Жінки з дітьми, що виїжджали буквально з-під обстрілу. Популярними серед східних переселенців є Київська, Дніпропетровська, Харківська, Запорізька області. Олена покинула Донецьк рік тому. І до переселення, і зараз дівчина займається фотографією. Я, звісно, до останнього не хотіла виїжджати з Донецька, тому що сподівалася, що все наладиться, і це буде прежній город, той город, який я любила, который я люблю до сих пор. Но когда уже поняла, что город потерян, город не мой, мы приняли решение с семьей выезжать насовсем. Это было решение такое обдуманное. Если бы там сейчас была Украина, мы бы там и находились, даже в условиях войны. То есть я жила в таком районе, который не особо обстреливался, тихий, спокойный район. Но из убеждений своих я приняла решение покинуть город и жить в городе подконтрольном Украине. Первые 4 месяца была полная депрессия, не выходил из дома, ты сидел, следил за новостями, когда гибнут, видишь, гибнут люди, которые ходили с тобой по улице, твои соседи, твои друзья, гибнут солдаты. И это было, наверное, самое сложное было время. Потом, когда уже прекратились такие сильные боевые действия, уже приходит осознание того, что надо жить дальше, в прошлом уже жить невозможно. Довго обирати місто для нового життя подружжю Шунькіних не довелося. Чоловік Олени працював викладачем Донецького вузу, який тимчасово також переміщено до Кривого Рогу. Залишаючись вірним альма-матер, він разом зі своєю сім'єю оселився тут та продовжує викладання.
Когда я вообще только сюда приехала, у меня была неописуемая радость, восторг, но это могут понять, наверное, только переселенцы, которые вот проезжаешь блокпост, ты видишь украинский флаг, украинских военных, у тебя такой неимоверный восторг от этого всего. Ты едешь по городу, а вокруг маршрутки, машины, у всех украинские флажки, ты понимаешь, ты среди своих, ты, ну, ты вот вернулся, то есть, ну, нормальный город. Конечно, Кривой Рог немножко отличается от Донецка. Донецк очень был, ну и сейчас он очень красивый, ухоженный город с ровными дорогами, с парками, с цветами. Там просто ну, неимоверный город, конечно. Кривой Рог немножко попроще, но я как-то его полюбила, потому что... Ну, тут мне хорошо, тут уютно, тут прекрасные люди. Я за год жизни ни разу не встретилась с плохим отношением к себе. Когда слышу, когда спрашивают, ты, ну, вы откуда? Я обычно не навязываю, там не говорю, откуда я все. Ну, я приехала, живу, работаю, ничего как бы не прошу, не требую. Ну, когда спрашивают, откуда, я отвечаю, из Донецка. Сразу первая реакция там, ой, а вам нужна одежда? Там, воспитательница ребенка в садике до сих пор носит эту одежду. Там, так все заботятся, так переживают. Поэтому как бы, я никогда не слышала ничего плохого от людей здесь. Раніше у професійного фотографа і просто мешканки рідного міста було безліч улюблених його куточків. Проте зараз єдине, що згадує дівчина – це дім. Там дом, там є дім, в якому я виросла, його вже немає. Тобто я виросла в районі, який зараз майже стерт з лиця землі, там немає живого місця. Дом моїх батьків вже розбом. Ну, туда попал снаряд. Второй дом, где я жила вот свою взрослую жизнь, он также остался. Там живут люди из обстреливаемой территории. У них погиб ребенок, 4 года, брат. И я им сказала, чтобы они переезжали, и они теперь живут там, в том доме, где жили когда-то мы. Ну, скучаю, конечно, по нему. Да, весь город. Когда я слышу что-то о своем городе, когда меня спрашивают о городе, начинаю плакать. Ну, то есть, ну, это родной город, как ни крути. У всіх, незалежно від вибору нового тимчасового місця проживання, проблеми спільні. Де шукати дах над головою, куди звернутися за медичною, психологічною, правовою допомогою, яким чином надалі отримувати соціальні виплати і державну допомогу, як заробити на життя. І хоча Україна виділяє колосальні кошти для допомоги переселенцям, проте їх розподіл є неефективним. І експерти, і волонтери кажуть, що якби вони були витрачені на створення нових робочих місць, на підтримку підприємництва, самозайнятості, то це була б ефективна, виважена державна підтримка. І в цьому випадку країна могла б вирішити проблеми і людські, і економічні. Першими на допомогу переселенцям прийшли волонтери та влада на місцях. Були вже створені координаційні штаби, людей почали реєструвати, створювалися пункти тимчасового прийому громадян. Ще один важливий аспект роботи – психологічна допомога. Вона потрібна всім, хто покинув свої будинки. В психологічній практиці є поняття «травма війни». Вона торкнулася всіх жителів Донбасу. Люди, які змушені були покинути своє звичне середовище перебування, психологічно травмовані. Є певна травматична проблема, що спостерігається у переселенців, і вона не обов'язково є у солдатів або членів їхніх сімей. Коли їм довелося втікти від конфлікту, вони весь час рухаються, вони весь час намагаються вижити, намагаються знайти безпечне місце. І зцілення від їхньої травми не настає до тих пір, поки не знайдена стабільність. На це може знадобитися не один рік. Це не означає, що проблема зникла, це значить, що вона відклалася. Ті переселенці, які жили у мене вдома, повернулися назад. Вони не могли знайти ані роботу, ані житло, і головне, вони хотіли, щоб усе було як раніше. І я не зміг їм пояснити, що уже ніколи не буде, як колись. Тепер вони знають, у цьому вся проблема. Вони все ще живуть минулим. Біженці в Європі повертаються до Іраку. І це не поодинокий випадок, а масове явище. Пояснюють вони це тим, що Європа не виправдала їхніх сподівань. Ті люди, які покидають зону конфлікту у нас, приїжджають до іншого міста з певними очікуваннями, і, можливо, ці очікування не відповідають реальності.
це місце виявляється не таким безпечним або не таким зручним для них. Я багатьом вимушеним переселенцям говорю, те, що ви шукаєте, воно не вдома. Те, що ви так шукаєте, навіть не існує більше. І треба будувати своє життя не обов'язково з нуля, але по-іншому. Люди в своїй більшості не хочуть цього розуміти. Вони хочуть, щоб було як колись, раніше. Я працюю з алкоголіками і наркозалежними уже майже 30 років. І це те ж саме. Це як людина, що тільки-но звільнилася від ув'язнення. Їм не подобалося у в'язниці, але як мінімум вони розуміли правила. Отримуючи свободу, разом з нею людина отримує і відповідальність. Але відповідальності вони не хочуть, тому скоюють новий злочин і повертаються за грати. Або алкоголікам не подобається відповідальність тверезості, і вони знову починають пити. З переселенцями не зовсім так, але схоже. В їхньому випадку це нове місце, нове оточення. Людина не знає, куди йти і що їй робити. А вдома вона, як мінімум, знала назви вулиць. Якщо зараз держава не почне активно займатися цією проблемою, то ми отримаємо ціле покоління дітей, травмованих війною. Ці діти будуть всюди, і на Сході, і на Заході. Тому що і дитина, у якої загинув батько в АТО, і дитина, яка потрапила під обстріл, однаково поранені війною. Дещо відбувається з мозком під дією стресу. Тривалий вплив стресу на мозок викликає фізичні зміни в ньому. Ви, напевно, знаєте, що є права півкуля, є ліва, і у кожної півкулі свої функції. Коли ми переживаємо стрес, ліва півкуля, його логічна частина стискається. І кровопостачання, і постачання киснем підвищуються в правій півкулі. Права півкуля відповідає за емоції, ліва – за логіку. І в цій ситуації ви приймаєте рішення, ґрунтуючись на емоціях. Взагалі, навіщо повертатися кому завгодно? В той момент це логічно. Навіщо героїновому наркоману знову колотися після 3 або 4 місяців чистоти? В той момент це набуває сенсу. Іноді логіка не працює, і більша частина моєї роботи полягає в тому, аби заспокоїти людей, щоб вони могли прийняти правильне рішення. У випадку з переселенцями я прошу місяць. Не приймайте ніякого рішення протягом 1 місяця. Якщо щось в перебігу цього місяця дестабілізується, потрібно починати спочатку. Тобто мені потрібно заспокоїти їх емоційний стан, щоб людина могла прийняти раціональне рішення. Олена Шунькіна виховує 4-річного сина Матвія. Пояснювати хлопчикові, що насправді трапилося з їхнім рідним домом, зарано. Мати з усіх сил намагається захистити його від жахіть війни. Я старалась його не пугать. Я йому об'ясняла, чому ми уїжджаємо. Я говорю, в городі плохі дяді, поэтому ми уїжджаємо. Он з розумінням к этому отнесся. Он всю дорогу, ми їхали з Донецька около 8 часов. Он всю дорогу терпеливо ждал. Сейчас время от времени он спрашивает, говорит, а когда плохие дяди уйдут? Когда мы поедем туда домой? Навіть найдовший шлях починається з першого кроку. Куплені квитки, спаковані валізи, документи і довідки акуратно складені в папку. Благополуччя будь-якого переселенця складається з 3 основ – житла, зарплати і оформлення статусу. Зібрати їх докупи і звести на них новий життєвий фундамент дуже непросто. Але найскладнішим для них, інакших, залишається асимілюватися, пристосуватися до наших правил існування, злитися з натовпом. Мы донецкие, и мы действительно очень странные. Вам трудно поверить, но мы на самом деле сейчас больше напоминаем кукол, чем людей. Мы лишены самого ценного, что у нас было, и оттого мы с трудом признаем в своем отражении самих себя. У нас нет дома. Больше нет дома. Когда мы осознали это, в нас что-то подломилось, и оттого мы теперь часто бываем похожи на ходячие недоразумения. Где-то недослышали, где-то недопоняли, свернули не туда, нужной улицы не нашли. Мы часто болеем и осаждаем ваши больницы со своими жалобами. И вы нас лечите. А мы не лечимся. Нас не берут лекарства, у нас медленно срастаются переломы. И все никак не проходит кашель. С нами трудно. Но мы и сами не знаем, что нам теперь делать. Мы странные, потому что потерянные. В истории уже было потерянное поколение, но мы не оно. Мы хуже. Мы потерянный род. Мы остались между двух вселенных –
В этой вы нет-нет да упрекнете нас в том, что мы привели в Украину войну. Ухвалений восени 2014 року закон України про забезпечення прав і свобод внутрішньопереміщених осіб лише декларативно забороняє дискримінацію вимушених переселенців. Однак не визначає механізму реалізації їхніх законних прав і свобод на нових територіях, де вони проживають в даний час. Переселенці найчастіше зазнають труднощів у пошуку житла і роботи, обмежені у вибору банку при отриманні соціальних виплат і пенсій, зобов'язані повторно подавати документи в соціальні служби при переїзді з регіону в регіон. Даний приклад побутової дискримінації – не виняток з правил, а повсякденна реальність, з якою стикаються вихідці з Криму і Донбасу в різних куточках України. Держава досі не змогла забезпечити внутрішньопереміщеним особам реалізацію ними конституційного права обирати своїх представників до органів державної, регіональної та місцевої влади. Окрім такої дискримінації на рівні законів, існує ще й так звана географічна дискримінація. Особливо стигматизовані Луганська, Донецька області. Люди з таким походженням є групою, по відношенню до якої використовується мова ворожнечі. Засобами масової інформації, мимоволі чи свідомо формується штучне протистояння «ми-вони». Найчастіше прив'язане воно до мовного питання. І що дуже важливо – страху перед жителями інших областей. Страх того, що нам буде нав'язаний інший спосіб життя, чужу мову і взагалі – до уявлення цієї відмінності джерелом загрози. Життя нас постійно випробовує. Нас оточують різні люди. Іноді зовсім не такі, як ми. Трапляються ситуації, через які ми відчуваємо злість і обурення стосовно тих, хто поряд із нами. Ми носимо у душі образу та величезне бажання виправити усіх навкруги. Але саме ми можемо бути тією зміною, яку хочемо бачити в інших людях. Продовження неочікувано тривалого збройного протистояння на Донбасі все більше руйнує надії вимушених переселенців на швидке повернення в рідні місця. Більшість переселенців все ж хоче повернутися до своїх осель, але ця дорога додому занадто затягнулася в часі. Для когось вона триває більше року, для інших – два, а є й ті, хто вже ніколи не переступить поріг свого колишнього дому. У всіх переселенців, мабуть, одна мрія. Конечно, у меня мечта снова увидеть свой старый любимый город, украинский город Донецк. Помимо этого, ну, эта мечта, как бы я ее отложила в дальнюю полку. Помимо этого, сейчас мне хочется путешествовать по стране, хотя бы пока по стране, потому что я открыла за этот год, я открыла много прекрасных уголков нашей страны, много прекрасных людей. У меня сейчас, получается, круг друзей поменялся совершенно кардинально. Теперь лучшие друзья у меня там Львов, Черкассы, Ивано-Франковск. Это те города, в которых я уже побывала, и еще очень много мест, в которых я хотела бы побывать и познакомиться с людьми. Біда, що несподівано увірвалася в їхні домівки, круто змінила життя, змусила кожного переосмислити власні цінності і підходи. Люди, які були змушені переселитися, потребують усього двох базових речей – роботи і розуміння.